День ракетних військ у конструкторському бюро «Південне» відзначили мало не зі сльозами на очах. Наукового потенціалу тут для роботи на оборону країни вистачає, а от матеріальних ресурсів – ні. Славетні зенітні, протитанкові та комплекси оперативно-тактичного призначення, якими користуються наразі українські військові, виготовляли ще за часів Радянського Союзу. Окрім того, чималу кількість якісного озброєння країна розпродала за кордон. Тож на часі розробка та виробництво нових комплексів. З такими пропозиціями КБ «Південне» вже давно оббиває пороги Міністерства оборони, але марно. Проекти вмирають ще на перших стадіях. Так було, наприклад, із комплексом «Сапсан». Було випущено постановлення правительства, в якому було все розписано, скільки, куди, які гроші, які средства і коли цей комплекс має бути зданий на вооруження українського війська. Но ни копейки денег, подчеркиваю, ни копейки денег из этого постановления не было государственным бюджетом выделено. Сейчас идет обсуждение бюджета страны, формируются программы. Будем надеяться, что наша власть сегодня все-таки сделает большим приоритетом денежные вливания из тех средств, что выделены на перевооружение армии, собственную промышленность и собственную науку.